5 років від дня катастрофи Коста Конкордії в Італії показали, що зараз відбувається із судном. Виявилося, що лайнер досі не розібрали на брухт. З нього зняли всю обшивку та зрізали верхні палуби. Однак низ корабля досі на воді, хоча й серйозно поіржавів. Коста Конкордія наскочила на риф у 2012-му. Загинули 32 людини. Врятувалися понад 3 тисячі. Винним визнали капітана. Аби похизуватися перед своєю подругою, він підвів лайнер надто близько до берега і одним з перших утік з борту. Суд дав йому 14 років ув'язнення.